розмову над темою «Українська хата, обереги». Зараз ми згадаємо. Багато з вас казали, що ви були у селі. Підніміть руку, хто був у селі? Так, добре, багато з вас були у селі. Скажіть, будь ласка, опустіть руки, що є біля кожної української хати? Що є? Настя, будь ласка. Біля кожної української хати є маленький садочок, город та колодязь. Колодязь є, так. Так, ну досить. А ще паркан. Звичайно, так, ну, будь ласка, чи так, є садиба, вся ця садиба огороджена парканом, так. А для худоби обов'язково в кожній українській хаті сідають. Що є, як називається ця побудова? Ну? Хлів. Хлів, правильно. А давайте зараз послухаємо маленьку сценку. Що ж вишивали жінки та дівчата на рушниках? Доброго ранку, бабусю. Доброго ранку, онука. Бабусю, а де ви придбали так багато рушників? Не придбала, онука, а сама не вишивала. Адже квіти, колося, земля – це наш рушник? Так. Бабусю, а чому так багато червоних квітів? Це, дитино, моя радість. Кожна господиня, вишиваючи свій рушник, виливала на ньому свою радість та свій смуток. Червоний колір – то радість, а чорний – то печаль. Бабуня, а що то за чоловічки поміж рушника? А то обереги. Такі чоловічки завжди стоять на кінці рушника. Вони оберігають дім від зла і лиха. Бабуню, а для чого люди рушники? Для рушника нам хотілося, щоб не подія у людському житті. Під час шлюбу молоді ставали на весільний рушник. Гостям відносили на рушнику хліб та сіль. Коли син вирушав у дорогу далеко, мати дарувала йому рушник, який оберігав його від зла і лиха. Бабуню, бабусю, а ви навчите і мене вшивати рушники? Обов'язково навчу. Адже рушник і нині прикрашає наш дім. А це не важко? Запам'ятай, дитино. Ледач, у народі кажуть, ледачому завжди тяжко, а вмілому усяка робота легка. Так, дякуємо, дівчатка. Давайте поаплодуємо, бо дуже-дуже сказали про те, яке значення в житті народу має рушник. Як ви зрозуміли, яке ж призначення має рушник для народу? Яке призначення? Настя, будь ласка. Рушник з чоловічками оберігає хату. Від чого? Від злих духів та зла. Та від зла, та від лиха. Добре. Що означає чорний колір? Далі, будь ласка. Чорний колір означає сумність. Та печаль, да? А червоний, діти, а червоний що означає? Радість. Радість, любов, кохання, да? А з якою метою мама дарувала сину, і коли він вирушав у дорогу, рушник? З якою метою, Свєта, будь ласка? Для того, щоб його витримали злі дух. Так, щоб його оберігали, оберігав рушник від злих духів та від зла, від лиха. Так, добре. А як ви розумієте останнє прислів'я? Давайте дівчатка нам нагадають його. Бабуся, а ви навчите і мене вшивати рушники? Обов'язково навчу. Адже рушник і нині прикрашає наш дім. А це не важко? Запам'ятай, дитина. Ледачому завжди важко, а вмілому усяка робота легка. Діти, скажіть, будь ласка, як же розуміти оце прислів'я, яке сказала бабуся?
Ледачому завжди важко, а вмілому всяка робота легка. Лінівому. Будь ласка, Даша, встали всі. Зименька, ти де? Там цю показуємо руки, як Даша робить. І спробуємо вже повторити ті рухи, які робить Даша. Спробуємо повторити ті рухи. Будь ласка, Даша. Зименька, ти де? Зименька, ти де? Зименька, ти де? Намети, замети, намети, замети. Від тебе скінчати низ, лежами санчата мис. Козанами на льоду, а зима гукає, а зима гукає, а зима гукає, я йду! Гнатюка, наша хата. Давайте його послухаємо.